про свою любов до в'язання ось таких от милих створінь. І не лише сьогодні у прямому ефірі нам розповість майстриня Наталія Ковальчук. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Я не знаю, наш ранок завершується так мімімішно, як на мене, тому що, ну, я вже казала, на дотик вони просто чудові, на вигляд вони чудові. Я ж дітей захотіла знову. Є в тебе, я на заспокоюсь. Я хочу маленькі. Так, розпочнемо із самісінького початку. Ось справді, любов до такого захоплення. Як з'явилася у вашому житті? Адже, як на мене, це вже далеко не аматорський рівень. Та? Адже всі іграшки і роботи виглядають дуже професійно. Ну, чесно, ще з дитинства мені перепали в'язані речі від моєї сестри двоюрідної, але тоді я так тільки дивилася з захопленням, мені дійсно цікаво було, як отак от з ниточки може створитися така маленька в'язана річ на ляльку. Я тоді тільки користувалася, гралася, мені цікаво було, але тоді я ще не пробувала. І коли у моєму житті з'явилася дитина, донечка, тоді на відвідини принесли подаруночки, серед подаруночків були пінеточки в'язані. І мені вже тоді так було цікаво спробувати. Думаю, ну от хтось вміє в'язати, чому б я, ну я теж спробую. І в Ютубі, в принципі, зараз безліч інформації безкоштовних майстер-класів. Я тоді подивилася відео, спробувала з першого разу. Але навчитися з Ютубу з першого разу, ну, не всі, мабуть, вдається. Якісь знання, досвід, можливо, десь навчались відповідно. Було чи ні? Ні, не було. До того взагалі нічого не було, ніхто мене не вчив, не показував так отам. Відео, детальний майстер-клас. І, в принципі, з першого разу вдалося. Перші мої були це пінеточки, зв'язані зі спиць. Це були перші і останні, коли я, в принципі, в'язала спицями. Далі я спробувала гачка, і ось ці всі роботи вже в'язані гачком. Набагато швидше, акуратніше, але мені, в принципі, гачком краще в'язати. Тобто це все в'яжеться гачком, так? Так. Які тут використані нитки? Тому що вони дуже такі приємні на дотик, відчуття, так, на дотик. І, ну, я не знаю, я ще таких виробів, напевно, ну, не тримала в руках, мається на увазі таких м'ягеньких. Що це за нитки такі? Це є плюшеві ниточки, привозять до нас в Україну з Туреччини, вони мають сертифікацію стандарт 100 і можуть використовуватись навіть для найменших діток, тобто навіть для новонароджених вони не викликають алергії, тобто безпечні. Ми зараз бачимо, як вони ідеально виглядають. Вони такі чистенькі, м'якенькі, гарненькі, але коли ми говоримо про діток, ми розуміємо так, що ось в такому стані не завжди вони будуть, не вічно. Як правильно? Ось саме мене цікавлять іграшки. Доглядати за ними, щоб вони, ну, постійно мали такий вигляд. Доглядати я не знаю як. У мене дитина як бере, то щоб подає під руки, мушу ховати. Але якщо десь якась, наприклад, плямка залишилась, її можна видалити з плюшу легко, вологою салфеткою. Якщо вже ж досить довгий час користувалися іграшками, можна спокійно прати в машинці. Навіть. А при яких температурах? При температурі 30 градусів. Я, в принципі, рекомендувала завжди вручну, але сама пробувала в машинці, нічого з виробами не робиться, пінеточки так само, форму не втрачають. Головне – сушити не підвішуючи, а горизонтально, тоді вони можуть втратити форму. Знаємо також із вашої інстаграм-сторінки про те, що в'яжете ви не тільки іграшки і пінеточки, а ще й головні убори. Це також ваше захоплення якесь нещодавно мається на увазі головні убори, чи починали це також якби на стартапі свого? Починала також раніше, починала із простих ниток. Я взагалі починала, я навіть уявлення не мала, які це нитки. Я брала отак от, сподобався колір, взяла. Вже зараз так от з досвідом розумію, що є склад ниток, є акрил, там є шерсть, є товщина ниточок, є потрібний гачок. А тоді ще так, і починала я із акрилових шапочок, ну вони такі, звісно, плюш зараз приємніший до дотику, і зараз так. Плюш більш замовляють, я до тих навіть ниточок не хочу вертатися. А чи теплий плюш, мені цікаво? Ну, є й тонший. Є й тонший, ага. Так, є й тонший, але от цим саме так нормально мені в'язати. Є й грубший, зараз шапочки в'яжу, і от шарфіки, це такий, оце грубший, є ще більші, такі товстіша пряжа. Тоді шапочки, виходить, такі дуже теплі, дуже зимові, і до них навіть не потрібно підкладочки діткам. Ось як цього персонажа, мені його шапочка, до речі, дуже подобається. Сьогодні, ось якщо говорити про такі речі, в'язані хендмейд, іграшки, одіялка, так, шапочки, що користується насправді популярністю?
Навіть не знаю, мені от я в інстаграмі більш сижу, то мені майстреньки зустрічаються найбільше, це іграшки, певно. Дуже велика асортимент іграшок, є безліч варіантів, великі, маленькі, так само з різних. Тобто ниточок. Виходить, що і попит такий нормальний в нас, мами, так, сьогодні. Цікаво, хочуть різні наборчики. Це ж дуже цікаво, от беруть наборчики пінеточки разом іграшку. От, наприклад, може бути жирафик, і до неї підбирають вже пінеточки, жирафки, так щоб цікаво було наборчик. Такі луки, так? Іграшки і пінеточки. Якщо говорити, ну ви згадали про інстаграм, і ми також згадували про те, що бачили вашу сторінку в інстаграмі. Якщо говорити про власне концепцію інстаграм-сторінки, наскільки важливо робити хороші світлини, робити дописи, і як це часто робити, і коли ви прощупали ось цей момент, чи можливо ще ось його не прощупали? Певно, ще не прощупала. Чесно, саме перше, це да, важливо хороший знімок, тому що це саме перша гарна картинка в інстаграмі, це особливо. Да, потрібно, я розумію, потрібно скидати пост хоча б кожен день. Я вже, до речі, давно не скидалася, в роботі була. Дуже важко, коли ти в'яжеш, дуже важко відволікатись. І коли не виходять хороші знімки, не хочеться закидати щонебудь в свою сторінку. Хочеться тільки найкращих робіт. Тоді... У нас такий відбір є, так? Так. Тоді дійсно це і користувачі це замічають. Коли тобі подобається навіть та іграшка, коли подобається світлина, це відчувають і клієнти майбутні. Конкуренція є? Ось відчуваєте, особливо, можливо, в період новорічно-різдвяних свят, так, підготовка, всі хочуть здивувати своїх найрідніших чимось особливим, і чи відчуваєте те, що? Ну, навіть не знаю, в принципі, не відчула ще. Та багато є майстриньок, які навіть не так, як конкуренти, так, як... питають, як в'язати також пінеточки. Вони теж... ділитися, розповідають. Зробила майстер-клас на такі от пінеточки, бо всі питають, що... Ну, в Ютубі такого не знайшли. Це от сама придумала, сама зробила, нарешті я його зробила, бо ще з серпня місяця обіцяла. Тобто це можна сказати, що це унікальний, особливо авторська робота, так? Так. А наскільки довго тривали мої ці процеси, власне, в'язання іграшок, якщо подивитися ось, ну, і такого розміру, і ось більші, і так само пінеточок? Скільки часу витрачаєте і де берете, власне, той час, тому що ви казали, що у вас дитина є маленька. Дитина в садіку, садочку. Пінеточки можна за день зв'язати дві пари спокійно, на одному диханні, якщо є натхнення, запросто. Іграшка в'яжеться вже довше, якщо ось така маленька може зайняти цілий день, в принципі, робочий, поки нам не заберу дитину з садочка. Да. Здається, маленька, але роботи багато. І пошивати її, щоб це акуратненько виглядало. Що там всередині? Так, чим вона наповнена? Холофайбер, такий є синтепон, синтепух. Я використовую холофайбер, набиваю плотненько, щоб вона тримала форму і щоб довгий час. У них так, я перепрошую, активно так руки і ніжки шевеляться. Ну, я просто маю вдома м'які іграшки, але так вони не робляться. Це не всіх, але деякі іграшки так. Чи можна говорити, що ця справа, це захоплення буде, ось можливо, і вже є вашим основним прибутком? Чи поки ще ні, ще плануєте з чимось так, поєднувати? 50 на 50, так, да, я не хочу йти зараз на роботу, мені це дуже подобається, я розумію, що піду на роботу, мені часу для в'язання, мені здається, не вистачить, і не хочеться це залишати. Це така залишати. Творча робота, чи я помиляюсь? Так, творча, але, в принципі, ну так, заробити можна, не лінуватися, головне, я думаю, все ж таки треба представити собі мету, скільки ти там маєш потратити, скільки ти маєш там заробити, щоб щось з того дійсно мати. До Нового року щось особливе готуєте? Що там, у нас рік щурика? Щуриків не в'яжу. Мишка, от є одненька мишка, тільки одненька, ось, поки що, до речі, саме більша та іграшка, так. Ого. Ще планую пінеточки такі мишки. Будуть пінетки добрячий олені новорічні. Великий вийшов, сама не думала, що такий буде. Ну, з готового майстер-класу в'язала, то так от. Як вам взагалі ось з цими всіма виробами розставатися, віддавати комусь, я не знаю, мало того, що часу, так, це затратно. Ну, день на таку малесеньку витратити, вибачте мене. Але все ж, коли скільки доклав зусиль, таку красу виготовив, і треба віддати. Так, да, буває шкода, буває так, от не хочеться, може, от я її ставлю собі, але розумію, що... Вдома вже забагато. Клієнти, да. І клієнти вже, пишуть. Вже дитині вже не так багато оставила, здається, все, хватить.
Для вас, власне, в'язання – це більше йде як відпочинок, якийсь, можливо, релакс від тої сірої якоїсь буденності? Чи все ж таки ви знаєте, що ось написали клієнти, так, мені це потрібно там швиденько зробити? Знаєте, буває по-різному. Буває так, що хочу в'язати, все, щось там захотіла, щось побачила, щось придумала, нафотозувала, все, сіла, хочеться в'язати. А буває так, замовлять одне й те саме, просто от буває пінеточки. Тож скільки є кольорів пряжі, скільки є розмірів, форм, вибору, і замовляють одне й те саме, буває дійсно важко. Буває так, в'яжеш вже, надоїдає. Які зазвичай замовляють одні й ті самі? От єдиноріжки замовляють, буває так от в одному кольорі. Оці то ще не замовляють. Можливо, нас зараз дивляться матусі, а можливо, не лише матусі, які б теж хотіли спробувати ось цю таку справу. Нічого раніше подібного не робили, але все ж бажання з'явилося. З чого б ви радили розпочати, що мати, власне, в своєму арсеналі, чим користуватися? От такий старт, але щоб вийшло. Перш за все, пряжа. Можу сказати, яка Гімалаю я використовую, гачок це може бути. От є такі от ниточки, якщо в'язати шапочки і хомутики, вони в'яжуться взагалі без гачка. Тут йдуть такі от петельки, можна в'язати руками, навіть новачок. А можна шарф? Ні. Так, тут я не дов'язала його, щоб так, показати, якщо встиг. Різні такі петельки, так? М'якесенько. Так, це вже другі ниточки. Я б з ним спала і накривалася ним. А якщо ну, ви пригадували про майстер-класи, чи не плануєте ви, власне, провести свій майстер-клас? Мене питали дівчатка, але на це треба і час, і я не знаю, це якось знати потрібно, з чого починати. От я просто на відео зняла і дівчаткам скидала, так вони з відео можуть. А отак от вживу, не знаю, часу, здається, немає на це. В будь-якому випадку це справді дуже круто. Дякуємо вам за те, що завітали і показали, які бувають красиві іграшки. Так, надихнули. Я не знаю, чи ось ми матимемо можливість Яною щось спробувати зробити, але те, що ось таку красу точно захочеться мати вдома, так точно. Дякуємо вам. Натхнення побільше, ну і, звичайно ж, побільше вдячних людей, які будуть отримувати ось такий от презент.